Команда «Моноліт», збірна міста Миколаєва, учасників АТО. Футбольний турнір за участі колишніх та діючих військовослужбовців – всеукраїнський. Змагання організували вп'яте. Як і раніше, команди розподілені за 6 регіонами – Київ, Північ, Схід, Центр, Захід та Південь. Найкращі команди зійдуться у фінальній частині. Буде проводитися перше коло до літа, потім буде трохи літа захватило, і потім він прийде в августі, вересні, і в жовтні закінчується, і в жовтні буде вже фіналісти, ті, хто вийдуть в фінал, будуть грати на чемпіонаті України, будуть представляти нашу зону, Південь, на всеукраїнському рівні. 2 чи 3 переможця в залежності від кількості команд в зоні. Цього року у зоні «Південь» команд-учасниць порівняно з минулорічним турніром стало менше. Минулого року брало 10 команд, цього року 7 команд, і чекаємо на 8-му. Декілька команд по поважним причинам не змогли в цьому році. Наприклад, наші друзі 79-та бригада, майські морпехи. Багато людей зараз на ротації, вони не можуть прийняти. Ми їх чекаємо, якщо в них буде, у нас є домовленість, якщо буде можливість у них, ми якось їх приймемо трохи пізніше в чемпіонат. Ну, але це наші друзі, вчора спілкувався, вони на бойових діях і багато дійсно поранених. І, наші друзі захищають нас зараз. Команда «Штурм» – постійний учасник турніру. Футболісти представляють 299-ту бригаду тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Капітан команди Дмитро Забеленков каже, спробують виступити не гірше, ніж минулого року. Минулого року ми брали участь у цих змаганнях, посіли одне з призових місць. Так що дуже добре виступили. Плани нашої команди найсерйозніші – взяти одне з призових місць і поїхати в місто-герой Київ на чемпіонат, на фінал. Згідно календаря турніру, у матчі відкритті суперником «Штурму» стала команда «Кропивницький». Гості прибули на церемонію відкриття із запізненням. Затрималися, тому що тяжка дорога, туман. Довго добиралися, їхали час з першої години ночі, але, дякуючи Богу, доїхали, все добре. Команда «Кропивницький» минулого року увійшла до історії цього турніру, ставши його переможцем. Команда грає вже не перший рік, ми зіграні, продовжуємо постійно підвищувати свій рівень. Так що все завдяки тренуванням та злагодженому колективу. В цьому році будемо намагатися захистити це почесне звання. Матч відкриття завершився на користь чинних чемпіонів турніру – 4-0. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.